Щовесни той же пейзаж. Халявини сповнені жовтих квітів. Кульбаби, які ще називають вовчий зуб, бо листя квітів виглядає як великі зуби хижаків. На них роєм налітають бджоли. Це уперше цього року, що вони знаходять так багато квітів. Через кілька тижнів ми раптом бачимо оці білі кульки – пустодуї. Невже вони утворилися із жовтих кульбаб? Щоб це з'ясувати, Крістоф ще ранньої весни вирушив на пошуки кульбаби. Ось одна. Викопуємо. Кульбаба міцно тримається у землі. Не дивно, із таким довжелезним корінням. І мерщі у студію. Блакитний папір Крістоф кладе як тло. Вмикає світло і налаштовує камеру. Він знімає квітку кожні 30 секунд. Потім відзняти можна буде пришвидшити. Кульбаба росте і розквітає. Через кілька днів квітка знову закривається. А ще через якийсь час сталося диво. Біла кулька. Квітка посередині просто не хоче розкриватися. Але як сталося це перехтілення? Як із жовтої кульбаби утворилася біла кулька? Була жовта, стала біла. Як таке можливо? Пані Лене із ботанічного саду в Бонні знає таємницю. Вона – дослідниця рослин. Вона може допомогти Крістофу. Дослідниця бере спершу жовту квітку – і розрізає її. Білі горбки біля основи квітки мають перетворитися на насінини, каже пані Лени. Над ними маленькі ніжки і біла маса. Науковиця показує Крістофу, що одна кульбаба складається із безлічі квіток. Кульбабка – це цілий кошик із квітами. А ось так виглядає окрема квіточка. Наступна квітка, яку розрізає пані Лена, на один день доросліша. Майбутні насінинки біля основи квітки стали довшими, а білі волосинки під жовтими пелюсточками – щільнішими. Ніжки теж подовшали. Через 12 годин від жовтих квітів мало що залишилося. Їх майже витіснили. Насінини стали більшими, ніжки значно довшими, а на кінчиках ніжок білі волосинки подовшали та стали розпушуватися. Ще через 12 годин насінинки почали темнішати. Скоро вони дозріють. А на кінчиках ніжок вже можна побачити білий пушок. Коли насіння достатньо висохне, квітка починає повністю розкриватися та перетворюватися на білу кульку. Основа квітки стала круглою, насінини темними, та тримаються на маленьких чубиках, наче на парашутиках. Ось таке перевтілення усього за 2 дні. Із жовтої квітки у насіння на парашутиках.
Гарного польоту, кульбабку, щоб наступної весни із насінин виросли нові квіти, а ми могли спостерігати, як жовте стає білим.